Сьогодні у шоу «Без краватки» ми дізнаємося, чим похмиляється Олег Маслюк. Скоріше пивом. Но, є но. Чому відомий актор рідко знайомиться з дівчатами? Я дуже сором'язливий, і я, коли мені хтось подобається, я перетворююсь на якогось дебіла. Та як Олег збирається представляти свою майбутню обраницю друзям і колегам? Там буде сидіти дівчинка, і знаєш, як пам'ятники відкривають на клітошалі, я скажу, от вона, все, всі. Кожен герой шоу «Без краватки» знає, що на нього чекають не завжди зручні запитання від ведучої Іванни і завжди несподівані завдання від її подруг Аманди, Віки і Насті. Що дівчата підготували для сьогоднішнього гостя, дізнаємось за мить. Дівчата, які чоловічі захоплення вам найбільше не подобаються? Перегляд футболу по телевізору. Це точно. Дивиться, матюкається, учить грати, а самі пробіжать 30 метрів і вже одишка. При цьому п'ють пиво літрами і нічим, окрім свого футболу, більше не цікавляться. Це якісь неправильні фанати, тому що правильні, окрім футболу, цікавляться багато чим. Будують кар'єру, стають улюбленцями глядачів, як, наприклад, сьогоднішній мій гість Олег Маслюк. Про найбільші виграші та програші на футбольних ставках, кулінарні та алкогольні вподобання Олег Маслюк розповість за кілька секунд. Олег Маслюк – актор, ведучий, сценарист, киянин, але своєю батьківщиною вважає місто Яготин. Завжди говорить українською. Серед колег по студії відомий як Олешка. Любить ловити рибу, дивитися і грати у футбол. В дитинстві любив динозаврів. Мріяв стати зоологом. Вітаю, Олег. Привіт. Тричі? Ну, звісно, я ж це. До речі, як тобі краще подобається, коли до тебе звертаються, Олегу чи Олеже? Я люблю, знаєш, невеличкий дібошист, просто Олег. Просто Олег. Олегу, Олеже, Олега. Олешка. Так. О, так взагалі було. Олешка, у тебе гарна сьогодні сова. Так, це знаєш так, щоб вона... Що вона означає? Це тому, що ти сова чи ти жайворонок? Хай буде перший. Я не думав, який символізм тут, чесно. Просто цова. В одному з інтерв'ю ти зізнався, що не дуже полюбляєш коктейлі. Але я маю надію, що мені ти сьогодні не відмовиш. Тому що цей коктейль, який я підібрала для тебе, він має тобі сподобатись. Він же на халяву, правда? Звичайно. Так що я можу відмовлятися? Я тільки не люблю, коли воно тут. Добре, можеш приготувати? Да, без питань. Я взагалі. Я завжди. Команди. Отже, у нас є інгредієнти, я тут зараз перерахую. Ага. Коньяк, лимонний сік, яблучний сік, сік апельсину, цукровий сироп і лід. Як ти думаєш, з цього всього коктейль, як він має називатися? І при чому присвячений тобі? Я думаю, що це буде кислий батут. Мені так подобається. Кислий батут? Да. Цікаво, чому саме батут? Ну, він пружинить такий, типу, приносить радість людям, я не знаю, що ще. І головне, щоб, да, щоб він сильно назад не відпружинював. Непоганий варіант, але назва у цього коктейлю – азарт. Я був дуже рядом, да. Так. Почти. Тому що я знаю, що ти любиш робити ставки на спортивні події. Да. Ти людина азартна, так? Угу. Тому давай готувати. Азарт, так? Да? Угу. Тобто, якщо входиш в азарт, то потім завтра день випадає. Олег не лише робить ставки, а ще ділиться своїми прогнозами на деякі великі футбольні матчі в інтернеті. Для початку нам потрібен лід. Нам потрібно заповнити келихи до половини льодом. Потім ми додаємо лимонний сік, 10 чого? Мілілітрів. По-моєму, це ідеально 10 мілілітрів. Так. Тобі перший. Давай. Скажи мені, коли ти почав цим займатися, робити ставки на спортивні події? Ставки? Я просто цікавлюся спортом, якби футболом загалом. От, якось мене, я от скажу, що я класу десь до 9-го в школі взагалі цим не цікавився. А потом, як щелкнули взагалі, поринули цей світ м'яча і футболок. Як жорстко. Часто ти це робиш? Роблю ставки? Та от як є настрій якийсь, знаєш. У мене нема такого, що прямо треба робити кожен день, як, наче якась робота. Ну, хочеться роблю, хочеться не роблю. Хочеться дивитися футбол, щоб було веселіше, роблю. Яку найбільшу суму ти ставив? А, я ставлю дуже мало. 400 гривень, мабуть, ставив, це найбільше. І скільки ти... Я тоді програв.
тому не треба дізнаватися. Так. Зрозуміло. Значить, я цей сироп є. Тепер 15 мл нам потрібно яблучного соку. А там кратне 50, нічого не було? 10-15. Буде коньяк. Так, трошки почав розливати, нічого. Гаразд, найбільша сума 400 гривень, яку ти ставив. Да. А яку найбільшу суму ти виграв? Виграв 10 тисяч. 10? Ну, це непогано. Із 20 гривень. З 20 гривень. Так, да, ото я себе чувствував тоді. Оце підйом. Та то взагалі. Я тоді тиждень не на метро їздив. Так, є яблучний сік. Там було трошки більше, але нічого. Ніхто ну, не і десь побачив. Приблизно так само апельсинового соку. Так. От є такі. Залишився цукровий сироп. Скільки його? 7 грам, я так чувствую. 6? Також 10 мл. 10 мл. В одному з інтерв'ю Олег назвав себе пиволюбом і розповів, що любить посидіти із друзями за келихом пінного. Ти яким алкогольним напоєм надаєш перевагу? Міцним чи слабким? Це ж по-різному буває. Ну, наприклад, ти там сидиш на пляжику, да? От жара 40 градусів, і ти думаєш, я ж водку люблю. О, на, о, як хорошо. Ну також не буває. Ну, типу, від ситуації, від якоїсь ситуації. Ну, я в якийсь момент, типу, люблю там, можу випити келих пива. Якийсь більш такий святковий момент, можу дозволити собі там трошки горілочки, коньяку. Я не буду зараз причисляти все, що я пив. Більше у якісь романтичні ситуації. Келих вина чи келих шампанського. Вина, да. Так, заливаємо цукровий сироп. 50, так? Да? Так. Один чех на ім'я Нідер випив 10,5 літрів пива за 3 хвилини. Назови мені свій рекорд спожитого алкоголю. От коли було якісь студентські роки, там, тоді якось було престижно пити. Ось як воно плохо звучиться. Ну якось типу, було, що ти типу, якось не слабак, ти можеш там щось типу, випити, всі ці якось фізувалися. От, ну зараз воно це відійшло. Ну я пам'ятаю, що зімою на 15-градусному морозі пляшечку пива 0,5 із скла, дуже багато усточнюючих моментів, ну це, випивав за 7 секунд. Ого, 7 секунд. Да, это, конечно, це не швиденько. Не цей вообще. Він в марафоні, це є спринтер, бачите? Тепер пропоную спробувати наш азартний коктейль на терасі. Я тільки за. За зустріч? Конечно. Чи за азарт? За що? За, що в нашому житті завжди був азарт і побільше зустрічей. О, чудово сказано. А це я ще не пив. А, зараз і почнеться. Серйозні стосунки із дівчиною Олег порівнює із польотом у космос. Туди дуже хочеться потрапити, але невідомо, як воно там буде. От розкажи мені, ти успішний артист, красивий хлопець. Чому до цих пір ти холостяк? Чи ти приховуєш своє особисте життя? Ні, я не приховую. Я от не знаю, як на такі питання відповідати. От чому ти до сих пір типу, холостяк? Ну, у самому розквіті сил. От розквіті ж, поэтому я зараз буду шукати. Треба ж було розквіта дождатися, що ж є. Так він вже є. Зелений, малий. Якщо хтось появиться, я кажу сходу, я соберу прес-конференцію. Там буде сидіти дівчинка, і знаєш, як пам'ятники відкривають, накрита шалі, я скажу, от вона, все, всі. І всім буде все ясно. Ну, поки не знайшов. Коли тобі подобається дівчина, ти підходиш і знайомишся з нею, чи там залетяєшся, чи чекаєш, поки вона впізнає в тобі відомого? Це саме худше. Це коли чекаєш, щоб впізнала відомого актора, це фіаско. Забудь про це, так? Да? А як це відбувається? Я скажу чесно, я дуже сором'язливий, і я коли типу, мені хтось подобається, я перетворююсь на якогось дебіла. Ну, чесно кажучи, я не знаю, як це пояснити. Ну я типу, такий, ну типу, в мене щось відбувається таке, що в общем, сподобається з першого разу мені неможливо от комусь. Тому що ну, якось я починаю себе вести, знаєш, типу, хочеться ставати кращим, ніж ти ж є. А зрештою, це виходить, що ти. Я не придумаю якусь влучну метафору. Ну, в общем, як будто ти от стоїш в калюжі і стрибаєш. От. І воно це все розлітається. Це. Якось так. Поки що не з'явилося достатньо тієї сміливості, так? Сміливості і можливо, знаєш, от якщо якась дівчинка з'явиться на горизонті, я тоді прям
У тебе є якийсь ідеал чи формат жіночої зовнішності? Ні. У 2017 році Олег Маслюк знявся у фільмі «Інфоголік», де зіграв друга головного героя у виконанні Жені Яновича. Заради зйомок у фільмі «Інфоголік» ти поголився на лисо. Угу. А на що ти ще можеш піти заради ролі у фільмі? Можливо, схуднути на 20 кілограмів, як це зробив Меттью МакКонахі. МакКонахі, так. Да. Значить, справа в тому, що от поголитись на лисо, щось думаю, що це так страшно. Типа, цей. Ну, я ж типу актор, я мушу на якісь там речі йти. Добре, якщо там будуть знімати фільм, там, грубо кажучи, про там, Луї де Фінеса, я буду на нього похожий, і треба буде скинути там і ще й нижчим стати. От. То я, ну, і все, що від мене тебе залежне, якщо це фізично можна зробити, то я думаю, що я зможу зробити. Тому що це із цим голінням на лисо, всі думають, боже мій, поголився на лисо, це ж яка жертва, хай був милий. А мені тут з нього так хорошо, свіженько взагалі. Ти часто потрапляв у незручні становища? В житті? Взагалі? Так. Да. Потрапляв. Я думаю, що зараз мені також вдасться вести тебе трошки не в зручну ситуацію, але ти з неї дуже просто вийдеш, тому що це бліц. Бліц. Готовий? Давай. Будеш брати майбутню дружину на риболовлю? Це перший вопрос сходу. Частково так, частково ні. А разом із тещею? Ну, я, якщо їм буде ходити, не завжди, не завжди. Ти вважаєш себе красунчиком? Ні. Чим похмиляєшся, пивом чи розсолом? Скоріше пивом. Но, єсть, но. Це коли ти героїчно проживаєш весь день, от в цьому стані, знаєш, у цьому, тіпа, коли тобі просто хочеться заплющити очі і заснути стоя. От, і тільки от в кінці вечора, коли тебе вже відпускають, тільки от тоді. Так. Коли востаннє запивав горілку пивом? Це ж мій любимий коктейль. Вчора. Якщо точно. А що, мені подобається цей варіант. Ні, не вчора. Тиждень назад. В тебе був досвід сексу у трьох? Ні. У чотирьох? Не в ту сторону. Там після три ще два йде. Просто погано. Вообще. А є бажання? Я думаю, так. Да. Чому я думаю, так. Да. А кого третім запросиш? Хлопця чи дівчину? Ну, відповідаючи, ти думаєш, здогадаюся. Думаю, дівчину. Який у тебе розмір сукні? Мене інколи зшивають із двох. От, знаєш, типу, цей. Ну, я цим займаюся. Я знаю, що в мене, типу, ну, мій одяг, це, типу, там, він складається із декількох літер. Тобто, 2XL це мій, типу, от. А бюстгальтер якого розміру? Ніколи не носив, чесно. Ну, під сукню, коли ти граєш там вчительку чи. Не носив ніколи. Я такий відкритий мужчина в сукні, тому ніколи цим не займався. Які презервативи найчастіше ти купуєш? Ребристі, класичні чи XXL? Другі. Який найкращий жарт про Олега Маслюка і гриби Маслюки? Зараз буде така відповідь, мабуть, його ще не придумали. А ти коли-небудь вдягав сукню не для того, щоб зіграти роль? Ні. Ти сексист? Ні. Але ти ж любиш футбол, правильно? Так. Да. Назви ім'я хоч однієї футболістки. Марта. Бразильська футболістка. Дякую. Які слова ти вигукуєш, коли улюблена команда не використовує 100% головий момент? Їх можна казати, ви будете пікати туди. Ну, давайте ми змоделюємо цю ситуацію зараз в голові. Зачастіше звучить слово «пі***». І все? Це саме часте. А. Воно ж конструкцією обростає потім. Воно ж не може першим просто сказав і все. Конструкція, вона теж... Так, да, ну це вона кожен раз, це, типу, скажімо так, матюхообразуюче слово. А. У цій конструкції. Зрозуміло. Зізнайся, тобі ж подобається справляти хороше враження на дівчат? Ну, так. Так. Зараз просто у тебе буде чудова можливість справити гарне враження і думку на моїх подруг, які вигадали для тебе завдання. Ти готовий його почути? Ну, в мене є вибір. Немає. Так, він відомий фанат. Окрім «Динамо», також він вболіває за «Ліверпуль», «Ювентус» і «Баварію». Чотири команди!
Та я не вірю. Він не тру-фанат, він просто якийсь глор. Стоп, давайте перевіримо. Якщо він справжній трушний фанат Баварії, нехай приготує справжні баварські сосиски. Оце связь, оце мені подобається. Приймаєш виклик? Звісно. Тоді запрошую тебе до вогню. Отже, зараз перед тобою буде надскладне завдання – посмажити на вогні баварські сосиски. Ти скажи, ти раніше це робив? Смажив сосиски? Звісно. Тобто ти знаєш, як це робити? Скільки їх потрібно там смажити, як перевертати? Ну дивися, тут головна штука в тому, що головне, коли їсти, казати, що типу вкусно. А як вони готові, це ж типу не принципово. Типу це. Ні, ну як це? Я тобі скажу, з досвіду нашого шоу, що ще ні разу не було такого випадку, щоб гість приготував щось несмачне. Це хорошо, це мене вже вселяє в мене оптимізм, я прям вже готовий. Так що ми їх накладати будемо, так? Так, бери рішіточку. Опа, мені подобається оце, знаєш, таке жіноче сочетання. Як він любить мюнхенську Баварію, свяжемо футбол і сосиски. І все, типа, на їду переведемо. Ну так, тепер треба їх так якось скласти, щоб вони... Опа. Не повилітали. А ми зараз рішітку. Зараз якось устаткуємо їх. На природі або риболовлі Олег дуже любить поїсти смачний шашлик і має власний фірмовий рецепт його приготування. Ти взагалі вдома готуєш? Приходиться, що ж робити? А що готуєш? Що саме? Я, чесно кажучи, я в основному, ну як обична людина. Я, скажу чесно, я люблю готувати тільки тоді, коли в мене є настрій. А так я можу перебуватися всякими там бутліками і всім, типу. Тобто не дуже корисною їжею, так? Не дуже корисною їжею, називаємо це так, але дуже смачною. Коли в тебе знаходиться такий чудовий настрій, що ти готуєш? Я можу приготувати там, типу, борщ, можу шурпу приготувати, можу... Борщ? Так, да, можу борщ. Єдине, що я не дуже дружу з духовкою, тому більше такі блюда на сковорідці. Можу стейк зробити. О, взагалі. Навіть так. Так ти кулінар? Ну, ти уявляєш, як пощастить твоїй дівчині? Так, да. А може я хочу навпаки, тому йти, якщо не появиться, вийти на піки слави і зав'язатися тим всім. Існує взагалі щось смачніше, ніж мамин борщ для тебе? Ну, мабуть, якась інша страва і в її виконанні, яку вона ще не готувала, хоча скільки мені вже років. Мабуть, я вже все перепробував. Ні, от домашнього такого, на чому ти виріс, мені кажеться, це, знаєш, як воно як, от, впитується в тебе, ти от на щем'ю не подумаєш. У кожного тіпа це. Оце саме прикольне. І все-таки, шлях до серця Олега Маслюка лежить через шлунок чи ні? Ні. А через що? Ні, просто є така фраза, оце, типу, усталена через шлунок. Ну я скажу, що я не їдок, я мало їм. Я ж кажу, що я от готую, коли мені хочеться. Я можу приготувати. Він мало їсть. Так, да, я мало їм, серйозно кажу. Всі просто думають, що я взагалі там оце приїжджаю з бургером, заходжу за кусок майонезу обично, типу, в куточку. Такого немає. Я їм, типу, дуже мало. Ну просто от якось так воно, може, в дитинстві хорошо питався. От воно трошки це накачало мене і все. Баварські сосиски вже просяться нам у рот. Ти знаєш, так. Да. Прям їх вже треба. Ходімо, їсти, спробуємо. Щоб не перетримати. Знаєш, скільки я не їла ковбаси? Скільки? Півроку, це точно. Так? Да? Чи рік, може. Я вже не пам'ятаю. Ну, не знаю. Я з цим не розлучаюся ділом, тому що, ми будемо це накладати? Звичайно. Я так розумію, поїдання ковбаси – це теж твоя улюблена діяльність, окрім артистичної. Ти теж так кажеш, діяльність, прям я цим заробляю поїданням ковбаси. Ні, ну якщо воно на природі, да? В хорошій компанії, приготовано, то чого його не їсти? Давай, я за тобою потурбуюся про тебе. О, я просто думав, що ти одну положиш і все. І цих ще потрібно спробувати. А ти поки що відкоркуєш пивасик. У нас типу ця відкривашка, ну це ж для дітей. Треба ж вміти відкривати пивовилкою. Це ану, покажи. Саме діти, вообще. Дивіться. Опа, і все. Так. Ну що, ми спочатку пиво, потім ковбаски? Так, звичайно. Звісно. А як правильно, ти мені розкажи? Чесно, як от скажеш, так і правильно. Тут немає якихось цих. От коли коктейль готували, там була рецептура, там треба було не відступати. Тому що... А тут дзеньк. Пиво я теж давно не пила. Давай, я перша, так? Так, ти перша.
Як смачно пахне. Ладно, я понял. Будем играть на опережение. Як смачно. Людям. Ты знаешь, я даже не думал, что будет так прикольно. Все, що я можу зараз сказати, це дівчата. Олег Маслюк дуже гарно смажить баварські сосиски. Не правда. Таке. Дуже гарно їх поїдає. І дуже вправно справився з завданням. Тому я тебе вітаю. На тебе чекає подарунок. Серйозно? Так. Нагодували, напоїли, подарунок прищили. Слухайте, я готовий ще раз приїжджати до вас. Я щось придумав. Давайте я щось за год зроблю таке, щоб було більше Давай, питань. Я не буде взагалі бомба. Тоді запрошую тебе до будинку за подарунком. Отже, твій подарунок знаходиться у цьому сейфі. Для того, аби його відкрити, тобі необхідно відповісти на три запитання. Все так просто, як обично. Раніше ти на них вже відповідав. Ага. Тобі треба пригадати правильні відповіді. Легкотня. Ну, давай. Отже, перше запитання. В якому віці у тебе був перший секс? А, 18. Зараз подивимось, перевіримо правильну відповідь. Пізнавати 18. Тобто перший я теж там задумувався. Тож раді шутки, ну теж ви, господи. Беремо цифру останню, 8. 8. Скільки тисяч гривень ти заплатив юристам Олексію Петровичу і Сергію Григоровичу у якості кандидата в мери Києва? Я точно не пам'ятаю. Я скажу по 1500. Мені нравиться слово півтори. Тобто разом виходить три? Три чи півтори? Ні, хай буде тисяча. Одна. Одна тисяча. Разом. Ну, в сумі тисяча. Ну, давай подивимось. Да. Олексій Петрович, Сергій Григорович. Заплатив 3000 гривень, а вони, гад, зараз трубку не беруть. Ну от. А я підказувала. 3000. Три, ну так. Да. Ну, це було дуже давно. Тут ми беремо цифру 3. І останнє запитання. Скільки важила найбільша упіймана тобою риба? Станом на 2014 рік. Я поняв, станом на 2014 рік. Там нічого, мені кажеться, не помінялося. Так, давай я скажу. Це, мабуть, був короб на 5 кілограм. Зараз побачимо. А, ти не знаєш? Короб, здається, 5,5. Ось так. 5,5! 5? Ну, 5. 5, да. І тепер відчиняй сейф. Ага. О-о-о! Це що таке? Це мені чи що? Я пам'ятаю, що в дитинстві ти хотів стати зоологом, тому мій подарунок тобі – дерево. Але побажання тобі буде наступним – не здобути другу вищу освіту зоолога, а мати стільки ж захоплень, проєктів у своєму житті, скільки гілячок на цьому дереві. І нехай вони тобі приносять успіх і максимум задоволення. Дякую. І тут ще можна сказати, і не стати оленем, да? Щоб воно летіло. Дякую величезне тобі. Дякую, що завітав. Та я ж тільки завжди радий. Приходьте ще. Буду старатися, чесно. Господи, я зараз плакати почну. Баварські сосиски від Олега Маслюка – це просто витвір кулінарного мистецтва. Ага, ми і не сумніваємося. Але ж він вболіває не лише за Баварію, ще й за Ювентус, Ліверпуль і Динамо. Тому для підтвердження статусу справжнього тру-фаната він повинен був ще зробити піцу, борщ, ну і щось таке, що там англійці їдять. От коли я відкрию власне кулінарне шоу, я обов'язково запрошу Олега приготувати вам усе, чого ви хочете. А яке завдання чекає на наступного гостя, дізнаємося рівно за тиждень.